Привіт, мене звуть Олекса Мельник, ви на каналі спільноти PlayState Ukraine, і сьогодні хочу поговорити про те, що ви неправильно трофеїте. Це видиво є продовженням ролика Артема Лисайчука, який розповідав про те, що ви неправильно граєтеся у відеоігри. Знайдете це видиво за вспливачкою ось тут вгорі. А я сьогодні хочу поговорити саме про трофеї. Це те, що робить нестерпним життя багатьох геймерів. Але перша частина ролика буде присвячена відповіді на питання, навіщо існують трофеї і для чого їх здобувати. Саме для отих небагатьох, які кожен раз приходять десь під постом про те, що хтось здобув чергову платину, і починають скиглити. Я один не розумію, для чого ці трофеї потрібні. От саме для вас я хочу пояснити, що трофеї – це історія, якій вже більше 40 років. Ще компанія Activision у 80-х роках почала відправляти геймерам матеріальні нагороди за їхні досягнення у відеоіграх. Це були такі собі нашивочки на куртку, фізичні нашивки, які були відзнаками як медальйончики у піонерів, чи як вони, у скаутів. А у 90-х роках розробники почали впроваджувати досягнення у самі відеоігри. В різних іграх були свої досягнення, рекорди. Це були очки за пройдені етапи, розблоковані секрети, пройдені рівні тощо. У 2005 році на Xbox 360, коли, власне, вийшла ця платформа, нарешті з'явилися ачівки. Вони так і називалися Achievement, якими ми їх зараз знаємо. Трошки згодом компанія Valve запозичила цю систему для своєї платформи Steam. І у літку 2008 року на PlayStation 3 зі спеціальною прошивкою з'явилися трофеї. Оті заповітні платини, які так задрочують поціновувачі PlayStation. Ну а відтоді ці штуки узвичаїлися, стали частиною культури геймерства, і з виходом PlayStation 5 ця тема суттєво розвинулася, і ми отримали можливість відстежувати прогрес здобуття різних ачівок. Стало значно зручніше і легше здобувати це. Але життя геймерів легшим насправді не стало. За визначенням із Вікіпедії, трофеї – це не обов'язкові досягнення із відеоігор. Від себе можу додати, що це не частина гри. Так, ви отримуєте доступ до трофеїв, придбавши гру, чи отримавши її якимось іншим ліцензійним способом. Але це не пряма частина гри, вони не вбудовані у гру. Це частина платформи. Майте це на увазі, тримайте це у голові. Далі важливо усвідомити, що трофеї існують як спортивний елемент. Ця штука виключно для того, щоб ви відчували задоволення від досягнення, щоб проходження гри ставало для вас більш змістовним і задовольняло ваш спортивний інтерес. Є люди спортивні, а є такі, як я, не спортивні люди, які болісно сприймають поразку і не приймають через це участі у різноманітних змаганнях. Але гратися в ігри я люблю. І у мене є кілька платин, і я ними пишаюсь. Але це відео для тих, хто захопилися і поставили трофеї вище за саме грання. Я знаю, що багато з вас граються в ігри і здобувають досягнення для відчуття завершеності. Ну ось, наприклад, я так отримував платину в двох попередніх частинах серії Assassin's Creed – в Origins та Odyssey. Мені гра дуже подобалася, і я ніяк не міг з нею порвати стосунки, тому я грався, доки не здобув усі досягнення. І побачивши 100%, я відчув завершеність. Ну це рідкісний випадок. Насправді, не обов'язково здобути всі 100% досягнень у грі, щоб її завершити. Насправді, ви гру вільні завершити в будь-який момент. Ви навіть не зобов'язані дивитися титри. Якщо глянути на статистику, лише 20-30% людей, які придбали якусь гру, проходять її до кінця. Насправді, більшість, 80% гравців грають в гру лише до моменту,
коли їх тішить новизна механік і новизна простору гри. Доки вони пізнають щось нове і їх цікавить відкриття, доти вони граються. Але щойно це припиняється, як правило, це закінчується в першій третині гри, більшість ігор такі, і далі починається одноманітне повторення тих самих механік, тих самих ділянок світу, вони кидають. І це нормально. Ви не зобов'язані проходити гру до кінця. А тому не зобов'язані і всі досягнення у ній здобувати. Ба більше, те, що ви досягаєте в іграх, оціни дуже малий відсоток людей. Так, ви можете стати одним із цієї еліти, але реально ніхто цього не оцінить. Це не монетизується, це не перетворюється в матеріальні нагороди тощо. Привіт, це я, Кирило, і я хочу трохи виправити свого колегу. У кожної платформи є свої трофейні чемпіони. У синіх це Хакам Карім, у зелених це Рей Кокс. І зазвичай компанія, що є розробником консолі, дарує своїм чемпіонам усякі ніштяки. Це роблять практично всі, крім Sony. Якщо це вам в радість, і якщо це додаткова активність, яка йде після того, як ви вже отримали насолоду від гри, то я не маю заперечень, будь ласка. Здобувати платини – це теж нормально. Ненормально, коли здобування платин стає над проходженням гри. І ще, я хотів навести кілька прикладів трофеїв з різних ігор. Є різні типи філософії здобування трофеїв в іграх. Наприклад, згадана мною серія Assassin's Creed, останні три частини, це трофеї, які вам видаються за те, що ви використали усі доступні механіки в грі. І кілька трофеїв про задротство. Але не довготривале задротство, а вони кажуть, от ти опанував механіки, а тепер візьми скомбінуй їх, там, 2-3 механіки в якусь одну дію і зроби отаку хитру штуку, яку би ти в жодному разі випадково не зробив. Тобто вони перевіряють, чи ти осмислено користуєшся механіками гри. Такі досягнення – це просто це манна небесна для геймерів, бо вони беруть тебе за ручку і надихають випробувати усе можливе в грі. Гірша справа з японськими іграми, де досягнення часто є знущанням над гравцем, але насправді виклик іноді нам теж потрібен. Прикро, що для японських ігор нормальним є перепроходження гри кілька разів, що, на мою думку, ненормально, неприпустимо. В хороших іграх трофей має здобуватися за одне проходження гри. А Артем Лисайчук у відео за вспливачкою десь ось тут вгорі розповідав про те, як він насолодився грою Devil May Cry 5, де для проходження гри треба було кілька разів її пройти, і він отримав від цього задоволення. Але йому було приємно саме гратися в гру. І трофеї його додатково стимулювали повертатися до уже звичних і любих йому механік. При цьому він не став заручником платин, він не став трофі-гантером і не псує собі грання тим, що безкінечно здобуває платини, забуваючи про те, а що ж то за гра. Іноді оточення на вас може тиснути і казати, що ось там у тій грі доволі легка платина, піди і візьми. Так зі мною було в грі Spider-Man 2018 року. Довкола всі геть отримали цю платину. І я був на порозі отримання платини. Здається, у мене там 65% здобутих трофеїв, які я здобув просто граючи в гру. Я не дивився, які там умови отримання цих трофеїв. Там легка дійсно платина, і її отримало багато гравців. І для мене справжнім досягненням було відмовитися від того, щоб здобувати цю платину. Подумайте про це, може це вас звільнить. Ви не зобов'язані. Не слухайте оточення, яке вас примушує до того, аби спортивно проходити ігри. Зверніть увагу, що в багатьох пісочницях чи рольових іграх з відкритим світом є велетенська прірва контенту. Не думайте, що він зроблений для того, аби вкрасти у вас 300 годин. Як це, наприклад, помилково люди припускають стосовно Відьмака 3. Там є контенту на 300 годин. А однак, ви не мусите це все споживати. Подумайте про це.
Коли ви у світі залишаєте якісь квести невиконаними, якісь активності непройденими, ви дозволяєте цьому світу продовжувати обманювати вас, що він живий і самодостатній, що він існує у відриві від вас, що він був до того, як ви прийшли у цей світ, і залишиться після нього. А коли ви зачистите геть усе, коли ви виберете усі знаки питання, ви зруйнуєте цей світ, і залишиться просто порожня гра, в якій більше нема що робити. Те саме і з ачівками. Ви можете кинути здобування платини і не перейматися тим, що якийсь трофей не випав. Ви можете навіть не дивитися у список трофеїв. З вас ніхто не спитає, чи здобули ви цю платину. Ну, це все. Це видиво не містить ніяких наукових знань, і тут Вікіпедія цитувалася лише на початку зовсім трішки, тому я сподіваюся, що був корисний, давши вам трошечки поживи для роздумів. Здобувати платину – це нормально, але ненормально робити це основним сенсом гри. Бо ігри, насамперед, це розваги, це ваше дозвілля. З вами був Олекса Мельник. Підпишіться на наш канал, якщо хочете побачити інші такі відосики. Подивіться ті відосики, які ми вже зробили. Залишіть вашу вподобайку. Напишіть, що ви думаєте про здобування трофеїв. Ну і поширюйте відео. А, ще можете підписатися на нас на Патреоні і зробити наші відео краще. Ну, щоб я, наприклад, фон зробив собі крутіший. Подякуємо Наталі за те, що допомогла записати цей ролик, та Кирилу Шарову за те, що його змонтував.